Проти ночі на 7 липня слов'яни традиційно вшановують Івана Купала. Язичницька традиція перейшла у православ'я, і вже церковний календар 7 липня називає днем Різдва Іоанна Предтечі, того самого, що хрестив Ісуса. 8 липня в Україні відзначатимуть як День родини, а 9-го – День рибалки. Отже, є одразу кілька нагод для відпочинку і веселощів. Їх усі можна об'єднати у селищі Чумаки П'ятихатського району. Вільних людей запрошують на купальські дні та ночі і велике родинне свято. Знаю, що цього року воно проходить під гаслом «Гайда рибалити, співати і шукати кохання». А що це означає, спитаю в організаторів. У студії 9 каналу Катерина Назаренко і Григорій Талісман. Доброго вечора нашим гостям. Доброго вечора. Ну, розповідайте, я так зрозуміла, що це не перше свято, не перше для вас як організаторів. А яким буде цьогорічне і чим воно відрізняється від минулих? Доброго вечора. Це свято чим відрізняється? Це, по-перше, так як ви говорили, воно припадає на День родини. Це дуже гарно, тобто кожна родина має не просто відзначити так день кохання і поєднання вогню з водою, а ще і об'єднатися родиною, викувати серце. Не тільки серце. І не тільки, ще ж це ж ми пройдемо, всі пройдуть обряд очищення вогнем та вогнем та водою. Ну, вогнем за мною. Водою за мною. Так. Чому обрали це місце? Воно якесь визначне? Чи воно просто дуже підходить? Взагалі територіально воно дуже-дуже підходить. Чому? Тому що там є дуже величезна галявина, воно прилягає до села, але на роздолі річки. І коли ви будете там взагалі на місці, ви зрозумієте, чому саме це місце. Тому що коли ти стоїш і дивишся на річку, то це річка. По праву і по ліву сторону від тебе там ідуть ліса, а вже за тобою поля. І дуже, ну так... Дуже круто. Красиво. Да, там насправді ми запросили в цьому році художників, які в нас на алеї виставляють свої картини, з проханням та пропозицією намалювати саме те місце, де буде відбуватися свято Івана Купала. Я хочу сказати, що вже є хто відкликнувся, і вони згодні малювати. Будемо дивитися, що... Минулого року там також проходило, у цьому так, ж місці? Так, минулого року також там проходило. Багато було гостей? Гостей було від 5 до 10 тисяч. Тобто в цьому році тенденцію очікуємо більшу в зв'язку з тим, що ми вже в минулому році це було перше таке свято, велике після Козакфесту. В цьому році вже друге, але чекаємо на тенденцію збільшення. Так. Людей, які будуть приходити до нас, чи заходити, долучатися до цього свята. А, до речі, приходити, чи заходити, чи доїжджати, як туди дістатися? Дістатися, дивіться, якщо ви на автомобілі на своєму, то у вас з Дніпропетровська це їхати в сторону Кривого Рогу, але на Київській розвильці йти вже на Київ, тобто та, що стара. Траса була. Ну, це потім офіційно ви... Чумаки, селище Чумаки. Так, шукати треба селище так, Чумаки. Так, офіційно це селище Чумаки, коли вже доїжджаєте до села Саксагань, там вже будуть по всій дорозі вказівники так, на свято і стрілка куди саме. Тобто ви там не заблукаєте. Навіть якщо ви десь там заблукали, станьте та в будь-якому. Та добрі люди підскажуть. Так, там. В будь-якому місцеві селі, вас так. Чекають, так. Запрошують і не заважають вам. Ні. Ви знаєте, навпаки, вони кожен раз ми там виїжджали не один раз з групою на місце. Ми там, ой, давайте ми ж вам допоможемо. Бабушка там приходить, я вмію плести віночки, давайте я вам розкажу, дівчата, як було раніше. Тобто ми всіх долучаємо, будь ласка, ми відкриті для вас завжди. Так, а спеціальний транспорт якийсь організовуєте чи спеціальний міський, транспорт, дивіться, в нас з будь-якої точки вокзалів, з будь-якого міста, в нас є... домовленість, що ви приходите, ви там купуєте квиток, так. Та там є вже наше таке. Де зараз покажу, немає, мабуть, при собі. Як виглядає там, квиток, хотіла сказати. Ну так, як виглядає квиток. Квиток коштує з Дніпропетровська в дві сторони 120 гривень. Це квиток і на фестиваль. Так. А в нас фестиваль безкоштовний. Вам саме головне це вам за дорогу дістатися. Тобто ви приходите на автовокзал і кажете мені на Івана Купала.
ви загрузилися, поїхали, вас там водій зупинить і скаже, чекайте тут, через такий-то час буде маршрутка, бо в нас домовленість з водіями, що вони будуть нам одзвонюватися і казати, там, з Дніпропетровська їде така кількість людей. Так, ми вже так. Виїжджаємо туди на місце, забираємо, так, зустрічаємо і привозимо туди. Ну і тепер давайте, як буде проходити, я розумію, так, це зранку, з якої години, до якої, і що за, які заходи там будуть, які цікаві події? Зрозуміло. Розповідайте детальніше. Дивіться, 7 липня, 7 липня, я вибачаюсь, в нас буде вечірній перегляд кіно. Це маленькі кілометражки, як там, маленькі короткометражки. Короткометражки, і ми зараз вже на фінішній прямій, які саме будуть фільми наших українських режисерів. Тобто в нас буде така ніч кіно, це буде працювати лаунж-зона, там можна пригоститися будь-яким коктейлем біля барної стійки. Тобто це буде легка музика, це початок, але такий легкий-легкий. 8 числа в нас починається о 7 годині ранку турнір з риболовлі на Кубок Саксані 2017. З 8 години по 1 годину в нас ще саундчеки. Тобто приїздять всі, хто, всі з зірок, і проводять саундчеки. І вже з 13:00 в нас офіційне відкриття цього свята. І вже тоді, якби... Це вже коли сонечко буде в зеніті, да, високо, да, вже все почнеться. Ну, що там буде? Співати, танцювати, ми що там буде? Вінки плести. Ми будемо і співати, і танцювати, і кувати. Кувати ви зараз будете розповідати, я до вас ще дійду. Добре. І палити вогнище, так. І ми будемо малювати, це ж так, як День родини. З нами спонсори до нас пішли акварель, і так, вони надали нам дуже багато матеріалів для малюнків дітей. Ми взагалі, я бачила це як конкурс долоньок маленьких, але ми трошечки його переробили і зробили. Я думаю, що це буде сімейний малюнок. І от діти з батьками будуть щось малювати, і це буде... Так. Ну, насправді, це дуже згуртовує будь-яку родину, я будь-яка зрозуміла. Робота. Так, ну, Григорій, давайте тепер ви, що будемо кувати там? Там, я чула, якийсь рекорд буде. О, це буде спроба, принаймні, це можна розмовляти так, не те, що тим, годинами, а можна днями розповідати про це свято. Ну, днями нема часу в нас, днями, тому давайте. Ну, взагалі кажучи, плануємо поставити рекорд, виготовити, викувати найбільше коване серце, яке буде складатися з інших, ну, з багатьох сердець. Так, з багатьох маленьких. Буде привезено заготовки, там 100 штук сердець буде виковано. Так. Із 100 штук. Тобто це по 2 це на пару. По 2 серця на пару. Тобто приходить молода пара, чи пара, яка дуже себе кохає там до нестями друг друга. Ну, не може жити незалежно друг від віку. Так. Які хочуть вже прийти там на інший рівень між собою, там якихось відносин, приходять до коваля, як раніше, коли батьки там чи хто ще там заважав їм це зробити, там повінчати чи ще що, приходили до коваля, і що він робив? Їх заковував. Тобто заболіли чи десь уїхали в командировку, а серця сковані, вже нічого не зробиш. Назад вже дороги немає. Тобто теж буде і у нас. В общем, оці серця сковані. Будуть між собою, це буде... Вони там самі куватимуть це, буде так? Вогонь, так, буде горно, де оце велика температура, оце розкальоні гарячі серця, оце іскри, вечір, це ж свіже повітря, що ще треба? Тим більше вже буде, що там ще й поїсти людям, да? Ще й буде це все під музику, це а ми все закуємо. А потім буде таке велике серце з цих маленьких. Так, а якщо так, буде так, більше так. людей прийде, 100 ви кажете, якщо більше, так, що це будете буде, робити? Це ж буде дуже добре, ми долучимо, ще більше буде, ще й кращий рекорд будемо. Робити. Ну, зрозуміло. А я не знаю, я знаю, що буде кубок риболовлі, якесь там щось буде таке дивне. Кубок, ми підготовили кубок уже ручної роботи. Цей кубок буде ламати стереотипи. Він ручної роботи, він з металу, кований моїми оцими руками. Ці руки нічого не крали. Так, він це не кубок, як спортивний кубок? Чи що? Ні, це дуже крутий кубок. Він буде виглядати нестандартно. Це буде така щука, такий хижак. Ого. Такий зубатий, з плавниками, весь такий об'ємний, він як живий, він як, вона така, трошки як от у воді прижала, аж ще стрельне, так от
за своєю добичою і буде обгортана таким от спінінгом. Ну, тобто для справжнього рибалки це буде, ну, я думаю, дуже крутий дубок. Скажіть мені, хто отримає цей кубок? За що? Там треба найбільше зловити. 30 тисяч доларів стоїть такий кубок. Заплатить місце, щоб забрати його. В принципі, хто може собі дозволити, забере. Ну, це жарт, я розумію. Що треба зробити, щоб отримати, перемогти у конкурсі риболовлі? Чи це символічно просто? Там буде сильніший, хто більше переможе. Хто більшу рибину, чи хто більше кілограмів налови? Ну, то там ще в нас організатор є. Да, організатор, угу. Який ми ще не можемо, ну, як, не то, що ми не ну, можемо тобто умови ви не розголошуєте. Так, ми не можемо віддати перевагу, чому? Тому що буде одна найбільша. Ага. А інша людина наловить більшу плотви, кількість. Відро. Да. Ну, от, ну, якби, і як правильно? Тобто це їхня така маленька таємниця, ми її не розголошуємо, і ми туди, ну, якби, то їхня. Розваг буде багато, музика буде, спів, звичайно. Якісь там зірки. Звичайно, хто буде співати? Звичайно, дивіться. Назвіть там декілька імен. В нас будуть без обмежень, в нас це буде, гурти. Так, у нас буде гурт Натолічі, у нас буде Вільян Морт, у нас буде джаз-м'яз. Да. Тобто в нас буде United People, дівчата будуть, коли вже буде сам ритуал запалення вогню, вони будуть супроводжувати дівчат та хлопців з факелами до вогню і будуть співати акапельно. Це буде... Це як раніше. Хто не приймає участь у колі, співає. Це круто. А через вогнище стрибати? Ну, то вже як скажуть, хто захоче, то будь ласка. Чи все на коваля піде? Весь вогонь піде на кубок. Я можу. Я зрозуміла. Ну, дивіться, таке важливе питання, це ж цілий день, там треба щось їсти, пити, як це організовано? Дивіться, там фудкортів дуже величезна кількість, тобто, ну як, пішли і відголосилися нам допомогти, так, в харчуванні людей дуже багато, починаючи від солодкої вати, саме таке, да? І закінчуючи якимсь там, я не знаю, як мені сказали, буде... М'ясо не по-французьки, а якось там ще. Та по-українськи треба, яке там французьки. Якось ще, а кажу, а чого так? Тому що воно таке м'якеньке, наче сир. Пиво на купальці. Все, я зрозуміла. Да, так. Все в найкращих традиціях. Да. Ну, це дорого для людей буде поїсти? Скільки там грошей приблизно, якщо родина їде на цілий день? Ви знаєте, якщо родина цілий день їде, ніхто нікому не, ну як... Не заважає, взятися безкоштовно. Да, так, можна і з ніхто собою. Ніхто з собою не заважає брати. Будь ласка, якщо у вас є мангал, тільки не ставайте біля зони фудкортів, тому що ви будете заважати. Там будуть виберіть, місця. Так, виберіть собі місце. Можливо, вам сподобається біля річечки, тихенько посидіти, все на одному місці, а ви в іншому захочете. Місця дуже дивовижні. Виїжджати вже не хочеться, вже приїхав, думаєш, чому я не взяв палатку? Чому я, ну... Треба їхати. Що там погода? Там... Ну, обіцяють гарну погоду. Гарно це спеку чи гарно це... Ну, і те інше. Якого вас гарно? І те інше. Ну, запрошуйте. Давайте запрошуйте, будемо прощатися. Я так розумію, дуже насичена програма буде. Так. Цілий від початку день відпочивати до кінця. На такий гарний вікенд. Запрошуйте. Ще раз. Да. Шановні телеглядачі, запрошуємо вас на святкування Івана Купала, яке відбудеться в П'ятихатському районі Дніпропетровської області, село Чумаки. В нас буде дуже гарне дійство з музеєм Гончара та з Запорізькою філармонією імені Глінки. У нас буде дуже велика кількість зірок. І просто людей, які будуть приймати участь в нашому дійстві всьому. Тому запрошуємо, чекаємо і будемо дуже раді вас бачити. Григорій, рекорд буде? 100%? 200%. 200. Все, чоловік сказав, побачимо. Зробив. З вас рекорд. Добре. Дякую вам за участь і нехай погода сприяє. Дякую. Дай Боже.